Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, це мій канал, блог Разумовського. І продовжується вчорашня історія. Я вчора розказував про Гео Лероса, який наїхав на Зеленського, там обкричав, можна сказати, обісрав, знаєте, як голуб такий, повністю сказав, то я агент ГРУ, той взагалі кришує всю корупцію, рейдернув НАБУ. Ну, я про це все вчора розказав. Так от, після цього ситуація набрала розвитку, особливо на всіх телеканалах, всі почали там цей конфлікт обговорювати, Лерос роздавав всюди інтерв'ю, і його, проголосувавши в фракції, так розумію, в чаті це відбувалось, його виключили з фракції «Слуги народу». Чим самим, як на мене, зробили йому послугу, тому що тоді, коли фракція виключає депутата, і якщо він проходив по списку, його не позбавляють мандата депутата Верховної Ради. Це означає, що він залишається депутатом, тому що його виключила фракція. Якщо б він сам написав заяву про вихід з фракції, але він би такого не зробив, тому що він не хоче загубити мандат депутата, так от тоді би він би втрачав мандат. А так він його не втратив, ще й піарнувся на цьому, а скоріше за все просто виконав чиєсь замовлення. Тому що ну, на початку політичного сезону такі нападки там, він на Єрмака, і в нього конфлікт з Єрмаком був давно з головою Офісу Президента. Ну такі нападки на Зеленського, на Президента, ще й під час виборчої кампанії, яка вже розпочалась і йде повним ходом, місцеві вибори по всій країні. І тут в самій партії, тобто «Слуга народу» нападає на голову партії, не підтримує його абсолютно. Ну, це неприпустимо. Фракція проголосувала, його виключили з фракції, він далі залишився депутатом. Куди він піде, ми далі побачимося. Але сьогодні в Зеленського запитали в Харківській області, він поїхав з візитом в Харківську область, його запитали про Лероса, і він сказав, що про хабарника і зрадника країни, і з якої би партії він не був, говорити нема чого. Ну, це означає, що де-факто президент назвав Гео Лероса хабарником і зрадником. Ну, зрадником зрозуміло, що він зрадив там партію «Слугу народу», там ідеологію самого Зеленського, в якого він радником працював. Але чому Зеленський назвав Лероса хабарником? Отут виникає, знаєте, дуже цікаве запитання. Тому що президент, він, напевно, має більше інформації, ніж ми з вами, і, значить, правоохоронні органи якусь інформацію йому доносили. Тому що так просто людину не можна називати хабарником. Хто би він не був, там, зрадник, депутат, який покинув фракцію «Слуги народу», або будь-хто. Тому що за це може бути відповідальність. Те саме, як Гео Лерос там звинувачує президента в чомусь, а не приводить жодного доказу. Його питали на телеканалах, я чув, слухав сам. Він жодного доказу свого, хоч одного звинувачення, не привів. Нічого матеріального по факту він не надав. Але президент його назвав хабарником. Ну, цікаво, я думаю, що та ситуація буде мати розвиток саме по факту якихось хабарницьких або вимагальницьких дій з боку Гео Лероса. І ми скоро про це почуємо. Наступне питання. Сьогодні в Верховній Раді з'явився законопроект про реєстрацію домашніх тварин. Зараз по закону взагалі реєструються тільки тварини, які вирощуються ну, з метою прибутку сільськогосподарських тварин, тобто корови, свині. І це, якщо я не помиляюсь, це відбувається за допомогою державного реєстру. І це роблять райадміністрації на місцях, тобто там і відповідні відділи. І робиться це заради статистики і заради, наприклад, епідемії, якщо якась починається серед свиней, наприклад, то тоді органи місцевої влади знають, де ці свині є, для того, щоб їх там знищити або перевірити, чи вони хворі, чи не хворі. Ну, це об'єктивно дійсно потрібно. Так от, є такий депутат Яценко. Якщо ви пригадуєте, це той депутат, який ну, попав в скандал, і про це всі говорили. Він протягнув такий законопроект, вони заробляли на електронних майданчиках оцінки майна, якщо я не помиляюсь, різного. І це робили тільки відповідні експерти, які на цьому рубали бабки. Це такий корупційний законопроект, який був. Його «Слуги народу» не підтримали, скасували, я вже не пам'ятаю, як там було. Так от, цей законопроект про реєстрацію домашніх тварин те саме пропонує Яценко. Що за суть? Суть повністю корупційна заключається в цьому законопроекті. Тобто в нас з вами є там коти-собаки, ми зобов'язані будемо їх зареєструвати. Або ми там реєструємо їх в державній там, місцевій владі, самі ходимо туди, якісь папірчики носимо. Або є посередник, який бере, наприклад, там пару гривень, і цих посередників будуть приймати відповідним
ну, наміром, тобто відповідна буде схема, як можна стати цим посередником. І ці посередники, зокрема, скоріше всього, будуть від тих людей, які цей законопроект і запропонували. Тому що інші люди, які захочуть цим бізнесом займатися, вони просто не зможуть туди попасти. А з іншої сторони, для чого взагалі реєструвати домашніх котів, собак чи будь-яку іншу живність? Ну, тільки для того, щоб депутати, які хочуть цю тему протягнути, заробляли бабки корупційним шляхом. Вже, ну, громадськість, можна сказати, повстала. Я не думаю, що цей законопроект має якісь перспективи. Але бачите, в будь-який момент, при будь-якій владі, в цій Верховній Раді, в цьому будинку сидять люди, які хочуть нажитися на нас з вами. І це факт. І за цим треба стежити. Не тільки громадство, всім треба людям стежити, тому що ці люди просто створюють якусь там норму в законі, а потім на цьому заробляють гроші. Поки ніхто нічого не знайшов і не зрозумів. Наступне питання. Це ще вчорашня заява, я її вчора опустив. Я просто не хотів говорити про коронавірус, бо ця тема, вона не подобається людям. І не тільки не подобається, просто всі люди вже втомилися. Я те саме. Всі втомилися від цього коронавірусу, від цієї хвороби, але факт маємо фактом. Ситуація погіршується. Сьогодні маємо рекорд 2500. І вчора саме Шмигаль, прем'єр-міністр, сказав, що треба готуватися, що в жовтні в нас буде 3000 випадків інфікування в день і до 100 людей, які будуть вмирати. А якщо буде 3000 випадків інфікування в день, це вони вже порахували, то буде 80% всіх лікарень, які в нас існують і борються з цією хворобою коронавірусом, вони будуть загружені. А при 75% це позиція нашого уряду, вводиться червона зона у регіонах. А це означає що? Що якщо вірити прем'єр-міністру України, а по статистиці, ну це і так зрозуміло, що йому треба вірити, тому що скоріше за все так і буде. Тому що школи відкрилися, а школи і погіршення погоди посилює будь-яку хворобу. Сезонну чи не сезонну. Ми це всі з вами знаємо. І якщо вірити цій статистиці, то десь в жовтні, або на початку, або в середині жовтня Україна повністю опиниться в червоній зоні. І це буде означати, ну, серйозний, повний, практичний карантин, який був весною, можливо, там з меншими якимось послабленням. Я от впевнено кажу, от це моя позиція, не можна нічого закривати. Однозначно треба зменшувати там нічні клуби, хоча вони бастують. Однозначно, ну, не знаю, чи це потрібно було там не пускати іноземців. В іноземців краща ситуація, ніж в нас зараз по коронавірусу. І це якось на мене, ну, не зовсім розумно і не зовсім нам щось дасть. З іншої сторони, там концерти. От Ольга Полякова виступила, що завтра буде акція під Кабміном, і всі зірки, всі там люди, які задіяні в цій індустрії, підуть бастувати, щоб якось домовитись для того, щоб працювати, тому що вони нічого не заробили, несуть збитки, не мають чого платити заробітні плати своїм колективам, і це теж велика проблема. Але я хочу так просто, як такою ниточкою, провести одну штуку. Тільки що буквально Кабмін прийняв рішення, що вони тепер будуть мати право проводити свої засідання віддалено. А що це означає? Ну, іншими словами. А це означає, що Кабмін, наш уряд, тобто наша влада, вони повним ходом готуються до карантину. Або до його посилення, або, можливо, навіть і до локдауну. Тому що ми самі з вами, ну, хто має дітей, той розуміє, що діти зі школи завжди приносять або грип, або якісь ГРВІ. І це відбувається сезонно, це завжди відбувається. А коронавірус, от, наприклад, раніше там я теж не знав людей, які хворіли коронавірусом. Зараз, наприклад, у Львівській області дуже багато людей, практично я знаю знайомих, через знайомих, хто перехворів, хто хворіє, а хтось навіть в лікарні знаходиться в тяжкому стані. І це є. Тобто це існує. Тому однозначно треба дотримуватись дистанції, але я вам скажу одне, от на закінчення, єдине, саме основне. Ні один урядовець, ні один політик не візьме на себе відповідальність. Якщо смертність буде зростати, ну, якщо, наприклад, ми зараз маємо приблизно 50 людей, які помирають на добу в Україні, то якщо буде 100-200, однозначно буде жорсткий карантин. Тому що ні один політик на себе не буде брати відповідальність. Тому що після 200 може бути 500, а після 500 може бути 1000 або 800, як було в Італії. І
тоді ні один там громадянин виборець, в першу чергу, цього не пробачить. І вони це розуміють. Тому всім нам треба дотримуватися цієї соціальної дистанції для того, щоб якось зменшити, щоб зараз ця епідемія не пішла нам вибухом, як сьогодні сказав Кличко, а щоб вона пішла на спад. Тому що ну, дійсно закрити бізнес ще раз – це практично загине 80% економіки. І це факт. Тому будьте здорові, слідкуйте за блогом та підписуйтесь. З вами був я, Дмитро Разумовський.